Тобі важливо всюди встигнути. І на тренування в залі, і на вечерю в ресторані. Автостайлер Філіп Стайл Кеа накручує вдвічі більше волосся одним рухом. І ти готова до виходу вдвічі швидше. Філіп Стайл Кеа. Ідеальні локони одним дотиком. Кращий подарунок. Два подарунки. Тільки до свят знижка 40% на кожен другий продукт для догляду за собою від Philips. Innovation and you. Philips.